Залізна евакуація. У Дніпрі презентували книгу про українських залізничників. Автор видання – Андрій Пірмяков. На сторінках своєї книги письменник задокументував майже півсотні реальних історій про героїзм залізних людей. Від евакуації цивільних з гарячих точок до приймання пологів у дорозі. Детальніше про подвиги мужніх працівників «Укрзалізниці» під час Великої війни – далі в сюжеті. Багатотисячний відрізаний від евакуації натовп людей на станціях. Навіть година на вокзалі під час війни – вічність. У книзі історії з усієї України. Розповіді збирав з перших вуст. Кожна оповідь – реальні відчуття та переживання. Здебільшого ми бачили, що це провідники або чергові вокзалів, або машиністи, а це ще й колійники, це ще й працівники енергетики, залізничники, це ще зв'язківці. А це багато-багато професій людей, які організовували, але робили все для того, щоб цей потяг з людьми рятував наших громадян. На презентації ділилися своїми спогадами і самі герої книги. Пані Галина допомагає евакуювати людей з небезпечних регіонів з перших днів повномасштабного вторгнення. Чи не найбільше її зворушила історія про дівчину, закохану в музику. Тісно ж, по вагону не пройдеш, ніде не пройдеш, візді все зайнято. Я говорю, присядь хоч сюди, я постою, давай по очереді, поки я печку там підсипаю, сядь отут в купе. Вона, я можна сумочку тут залишу? Я на неї аж розсердилася, говорю, що тобі сумочка, ти сама полеж. Їхати скільки до Хелма, ми більше півтора суток їхали. Я говорю, що в тебе в сумочці, там скрипка, вона так її оберігала. Спогади залізних людей на презентації зачитували актори Дніпровського театру драми та комедії. Всі вони неймовірно щирі. І для мене кожна історія – це окремий світ, такий світ, в якому є все, що можна, вся палітра емоцій та почуттів. Хотілося, щоб ці історії були живі, тому що текст, він сам по собі потужний. І за цими словами є живі люди, є і біль, і щастя, і сльози, і хотілося, щоб вони реально ожили. Презентували книгу на залізничному вокзалі Дніпра. Кожна історія, кожне слово, кожний спогад – тепер назавжди не лише у пам'яті залізничників. Той, хто доторкнеться до сторінок залізної евакуації, вже ніколи не забуде прочитане. Як люди передавали живою чергою ампулу, аби врятувати життя дитини. Тому що від людей, які у паніці, ти не очікуєш, що вони зможуть організуватися і когось врятувати. Але завдяки тому, що всі якось згуртувались, це стало можливим і це спасло життя дитини. Книгу «Залізна евакуація», крім Дніпра, вже презентували у столиці. Незабаром видання попрямує до Харкова, Львова та Одеси. Ніколь Савченко, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».